Всім привіт! Сьогодні хочу показати свої порожні баночки за червень місяць. Кому цікаво таке відео, але знаю, що багато моїх підписників дивляться, цікавляться, тому запрошую вас до перегляду. Так, закінчилось два отаких ополіскувачі. Перший – це Faberlic для, чувствительних зубів, я так розумію. Содержит экстракт трав и растительные аминокислоты. Линейка Expert Pharma сподобався. Він без фтору и без спирту. Можливо, повторю ще раз. 250 мл. Якщо буде хороша ціна, то я замовлю. І також закінчився ополіскувач для порожнини рута. Це своя лінія АТБ з рослинними екстрактами. Тут іде у нас кора дуба, ехінацея, шавлія і ромашка. Теж 250 мл. Сподобався трішки менше, ніж Faberlic. Але теж можна купувати, якщо, так, знаєте, бюджет не дуже дозволяє купувати дорогі ополісковичі. Хоча це таке, знаєте, спірне питання. Можливо, краще купити дорожче, він буде ефективніше. Ну, дивіться самі, вже вибирайте по вашим фінансам. Я купую такі середнього цінового сегменту. Так, таке окреме мило для рук закінчилось від Faberlic. Лінійка Beauty Cafe ще в такому от старому оформленні, ласощі для тіла, штрудель з морозивом. Мені воно по дії сподобалося, по аромату ні. Я вже для себе вирішила, що аромати їжі в косметичних засобах для мене не дуже підходять, тому купувати більше не буду. Так, у чоловіка з сином закінчився отакий антиперспірант Нівеамен, чорне і біле. Нічого такого поганого про нього вони не говорили. Закінчився та й закінчився. Використали до кінця. Але більше, мабуть, купувати не буду, щось спробуємо інше. Так, от в такому не дуже приглядному вигляді у мене масло від Avon закінчилось для очищення, легке очищення для лиця. Лінійка Nutra Effect. Масло непогане, але довго воно у використанні, тому що його потрібно доволі таки мало наносити на обличчя, щоб зняти макіяж, щоб очистити лице. І тому він довго знаходиться на вашій полиці і такий становиться в такому вигляді. Оформлення великий мінус, щось Avon потрібно з цим робити. Тут бажано, щоб була помпа або якесь зовсім інше оформлення. Масло непогане, ви знаєте, непогане, але є і краще. Так, що ще покажу? Давайте битова хімія, побутова. Грінлі, такий біосвіжитель воздуха, акватичний. Мені його рекомендували і дійсно він мені сподобався. Якось так швидко він мене закінчився, тому що в основному до нього тягнулася рука. І я його швиденько використала і, використовувала в основному в спальні, тому що тут написано, що основна біоформула на основі м'якої води і натуральних ефірних масел создана для полезної ароматизації і очищення воздуха. І тут було написано, що можна розпилювати в спальні перед сном, він знімає напругу і способствує хорошому сну. От так я і робила, мені дуже-дуже він сподобався. Обов'язково повторю і вам рекомендую. Дякую всім, хто дійсно звернув увагу, мою увагу на цей акватичний біосвіжитель воздуха на м'якій воді. Так,
Що ще в мене закінчилось? Ну, давайте покажу вже, якщо побутове, то швиденько пройдемося. Пральний порошок, от такий теж Faberlic для кольорових тканин. Замовляю вже не перший раз і ще буду замовляти. Подобається. Для мене все підходить. Тому можу всім сміливо порекомендувати. Так, далі. От таке крем-мило рідке з екстрактами тропічних фруктів. Це лінійка саме те, яке продається в червоному маркеті. Сподобалося, бюджетне мило, приємно пахне якось такою фруктовою солодкою водичкою і непогане по дії, тому можу порекомендувати. А от таке мило від зеленої аптеки, це рідке крем-мило, обліпиха і липа. По дії сподобалося, по оформленню теж. От люблю такі дойпаки з таким дозатором, з носиком таким, але по аромату мені не сподобалося. Я все-таки думала, що тут я буду відчувати мою любиму липу, де є обліпиха. А теж буває непогана по аромату в косметичних засобах, але конкретно в цьому милі якийсь такий кислуватий аромат і ну, не дуже, як для мене, приємний. Тому вам порекомендувати не можу, а ви вже дивіться, 460 мл купувала на сайті Elfashop по акційній ціні. Так, далі. Давайте швиденько серветки покажу, хоча останнім часом я їх і не показую вже. Такі серветки вологі ашановські, купую різні, із ромашкою, із алоє, і там, по-моєму, з календулою ще є. От ви знаєте, якось купую інші серветки, але до цих постійно вертаюся. Ціна, якість просто суперові, тому хто в Ашані, купіть, не пожалкуєте. Ну, ми конкретно використовуємо як вологий туалетний папір. Так, от такі серветки вологі для взуття від Faberlic. Теж подобається, тут 15 штук, вони, знаєте, для швидкого такого очищення взуття. Син в основному користується, якщо хороша ціна, то обов'язково буду ще замовляти. Так, ну і от такі засоби теж я останнім часом не показую. Це прокладки на кожен день, але оці конкретно хочу ще раз вам показати. Вже як якось я говорила, що от останнім часом купую іменно такі в АТБ по акційних цінах. Вони часто бувають до 40 гривень, 35-39, десь так. Тут 40 штук і вони дійсно класні. З алоє вера, ромашкою. Ну, нема ніяких мінусів, тільки для мене одні плюси. Гарно тримається на білизні, ну і так далі, ви все розумієте і самі. Рекомендую, ціна, якість просто мене задовольняє на всі 100%. Так, от таке на силу вже закінчилось у мене молочко для волосся. Це шампунь уход, реставрація волос без утяжелення для нормальних, для волос нормальної толщини, сухих і повріжджених. Непоганий шампунь, хорошо промиває волосся, ну, моє, по крайній мірі. Надовго його хватило, тому що він дуже-дуже піниться, і потрібно було буквально горошину так наносити на волосся, щоб добре його промити. Ну, інколи, знаєте, переборщиш так швиденько, миєш голову, то вже так як линеш, то линеш. І тоді приходилося дуже довго змивати його. Це такий мінус. А так, шампунь непоганий. Мабуть, більше не повторю його, тому що хочеться спробувати щось інше. Але спробувала і, в принципі, я задоволена. Так. Далі, що ж ще хочу показати. Ну, от таке мило завжди ми купуємо. Ну, не завжди, а частенько з кремом, Тіамо. Хороше, тут я вже говорила, 140 грам, такий великий кусочок, шматочок чи брусочок. Гарно піниться, приємний аромат, тому замовляла і мені також і дарували його.
От такий ваніш відбілювач. Частенько такі беру міні-упаковочки, можна сказати, на одне прання, так, щоб щось попрати біле, там футболки сина, білі носки, ну, такі білі речі. Непоганий засіб, всі ви прекрасно знаєте про ваніш. Так, що ще? Давайте от покажу крем для рук. Такі закінчився бархатні ручки. Це, значить, поживний крем для рук, нічний, живильний. Відновлює шкіру за одну ніч. П'ятірка, текстура 5, і колаген і масло ши. Сподобався цей крем, я його розрізала і, так сказати, використала до самого кінця. Великий плюс, що він без аромату, тому дійсно підходить для ночі. Не буде нічого вас відволікати, тому що я знаю, що деякі люди не люблять такі ароматні засоби косметичні на ніч наносити. От знаю, що моя мама теж не любила. Крем для рук любила, але коли щось її відволікало, якийсь сильний був аромат, то вона потім навіть ставала, йшла, змивала цей крем для рук. А цей без аромату, і дійсно він хороший. Ну, я взагалі люблю лінійку, серію «Бархатні ручки», виробника, чи як правильно сказати. Уже багато чого перепробувала і ще буду пробувати, коли якісь виходять новинки. Так, ще у мене бархатні ручки, от така малишечка, тут у нас іде 30 мл, це вже у мене повторна покупка, і вже я закінчила, іменно от таке, сокровище Буріті, спробуйте, я думаю, що вам сподобається, можливо, по дії і ні, але він непогано живить руки. Тут 40% масла фрукта Буріті, і що саме головне, тут для мене просто шикарний аромат. Я просто в нього закохалася, як то кажуть, і отримувала насолоду, коли ним користувалася. В основному він був у мене в косметичці, використовувала на роботі. Обов'язково ще раз його повторю. Вам всім рекомендую, спробуйте. Тут 30 мл, якщо навіть вам і не сподобається, то ви можете його використати в якихось інших цілях, на руки, на ноги, на тіло. Але спробуйте, я думаю, що ви не пожалкуєте. Іменно от такий фіолетовий. Так, вибачте, я знімаю на вулиці, тому посторонні звуки, тварини є тварини, нікуди від цього не дінеться. Так, от такий закінчився в мене бібі-крем, це Беліта Янг, природний універсальний тон, SPF 15, Photoshop ефект. Ну, всі ви знаєте цей бібі-крем, він мені сподобався, я теж його використала до кінця, от розрізала. Не люблю користуватися тональними засобами, які дуже щільно лягають на шкіру обличчя. Люблю такі легкі. Цей конкретно, можливо, і повторю, зараз у мене ніякого тонального засобу використання немає. Я вирішила влітку трішки відпочити від них. Ну, тільки консилером користуюся і якимись там олівцями для маскування, ну, щоб замазати якісь прищики. А так, поки що в мене нічого немає. І зараз думаю, що купити на заміну цьому бібі-крему. Якщо нічого не придумаю, то куплю конкретно от такі. І я думаю, що буду задоволена. Так, ну і давайте останнє, це три маски. Кому цікаво, масочки. От такі маски були тканинні. Цю купувала, по-моєму, чи в АТБ, чи в Сільпо, не пам'ятаю. Цю купувала в Ватсонсі. Обидві вони були гелеві, приємні, дуже добре охолоджують зараз влітку, тримаю їх в холодильнику. Конкретно в оці дуже багато було рідини, просто я не знаю, ще в мене не було такої маски тканини, щоб так багато було рідини, просто можна було все тіло зволожити, не тільки обличчя. Сподобалась сама звичайна зволожуюча маска, але приємна.
оця по аромату не дуже мені сподобалася, і вже рідини було менше. Тут лекало дуже-дуже тоненьке, таке прямо прозоре-прозоре. Але по дії вона мені сподобалася. Це у нас іде маска для обличчя з вітамінами. Використовується для омолодження шкіри. Вже після першого застосування помітні зміни, а при регулярному використанні ви відзначите поліпшення пружності та еластичності. Так, щось в ній таке є, що, можливо, я її і повторю. Приємна маска, але ще раз повторю, що от якби ще аромат був трішки-трішки кращий. Ну і от така маска від Alpha Shop, це лінійка Green Pharmacy, гіалурон концентрат, мгновенне увлажнення. Тут 12 мл і цієї маски мені хватило, ну разів, мабуть, на 5, а то й на 6. Дуже вона економна. Тут іде магнолія, масло какао. Можна було використовувати її як для обличчя, для губ і зони декольте на 3 хвилини. Значить, магнолія, сказала, і масло кокоса. Увлажнення 48 годин, ліфтінг ефект, сіяння кожи, предотвращення преждевременного в'ядання кожи. Маска була приємна в використанні, теж гелева формула, дуже-дуже приємний аромат квітковий, мені вона сподобалася. Нічого такого супер-пупер з обличчям, вона ефекта вау не було, але, ще раз повторюю, мені було приємно нею користуватися. І ефект, ну, був, в принципі, був ефект, нехай не на 48 годин, як тут пишуть, але обличчя було свіже, трішки таке навіть підтягнуте. Ну, спробуйте маски, в принципі, оці в Ельфі, які вони випустили недавно, вони непогані. Ну, от і всі мої порожні баночки, які закінчились у мене в червні місяці. Кому було цікаво, дуже вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Ще раз повторю, що я також люблю дивитися такі відео, але, ну, як то кажуть, предпочитаю, щоб вони були не довгі, короткі. Тому що коли 30-40 хвилин, то вже мені здається, ну, як для мене, то занадто. Уже забудеш навіть і те, що було на початку. Ну, це вже, як то кажуть, на вкус і цвіт товариші ніт. Кожен вирішує для себе, які відео знімати. У мене так. Всім дякую. Ще раз всім бажаю хорошого настрою, здоров'я. Ну, а ми з вами зустрінемось в наступному моєму відео. Пока-пока, до побачення.